Під Кривим Рогом загорівся дитячий садок. 28 лютого близько 7 ранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у дошкільному закладі села Петрово. За попередніми даними, вогонь зайнявся на даху будівлі. Він пошкодив перекриття покрівлі площею близько 10 квадратних метрів. Загоряння ліквідували за 20 хвилин. Для цього залучили 5 чоловік особового складу та одну машину пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причини займання з'ясовує слідство.